Яка ситуація на конкретно тому на Бахмутському напрямку? Що відбувається? Вчорашня заява Ганнемаля, що, мовляв, є невеличкі успіхи, контрнаступальні дії, як це правильно говорити, місцевого рівня. Реальніша ситуація яка? Що контролює Україна? Що можна розповідати на даний момент? Ну, як і було заявлено, лінія постійно динамічно змінюється. Ворог має певні успіхи, іноді вони відступають, іноді помирають. Тактично зараз займають захисники сил оборони висоти для того, щоб грамотно і ефективно контролювати позиції, тобто ворожі позиції, щоб у нас був якийсь певний, знаєте, такий задум і правильний план, щоб через деякий час ми могли піти в правильні контрнаступальні дії. Але про ці дії краще не розповідати в прямих ефірах, і воно все буде відбуватися своєю правильною такою постановою, так як воно повинно бути. Зараз у нас масованих контрнаступальних дій по лінії зіткнення саме батальйону «Свобода», там, де стоїть наш батальйон, немає. Ми зараз стоїмо більш-менш в обороні. Ворог постійно використовує артилерію, постійно використовує авіацію, РСЗВ по нашим позиціям. Тобто зараз дійсно на тому напрямку, де стоїть наш батальйон, дуже складно. Слухайте, ну от місто саме, безпосередньо Бахмут, він під чиїм контролем перебуває? Це росіяни чи частково, чи певну частину міста контролює і українська сторона? Є певні військовослужбовці, є певні бригади, які зараз контролюють певну частину будівель, які належать до Бахмута. Не можна сказати, що повністю росіяни зайняли Бахмут. Вони його не зайняли, вони його знищили і зайшли на руїни. Тобто для того, щоб забезпечити безпеку особового складу, приймались певні рішення, так як обороняти вже було майже нічого. Хто ті росіяни, ви кажете, мається на увазі, це вагнерівці знаходяться, чи це регулярні російські війська? Тому що повідомлялося, що вагнерівці будуть відходити звідти, тому виникає логічне питання, хто там, вагнерівці чи безпосередньо міноборонівські, ті, хто контролюється Мінобороною і Генштабом? Більша частина військ, яка знаходиться зараз на цьому напрямку, це регулярні війська, це бригади типу ДШВ, десантно-штурмові війська, які поміняли там, зрутували, вибили, не знаю, як воно там правильно називається, вагнер. Вагнер зараз відійшов, але, як ми бачимо, регулярні війська максимально їм не дають змоги відійти, там навіть мінували, були ситуації, що повідомляли, що їм перекривали шляхи, мінували і тому подібне. Вони навіть в полон когось взяли з якихось командирів регулярних військ. Загранотряди за радянською класикою? Ну, можливо. Я не здивований. І знаєте, мабуть, воно так буде краще. Якщо вони друг друга перебивають, нам буде легше. Ну, це споконвічна історія про жабу і гадюку. Дай їм Бог усім пожирати одне одного і потруїти. Ви мені скажіть, за вашими особистими спостереженнями, за спостереженнями ваших побратимів, з ким складніше воювати, хто краще підготовлений? Це вагнерівці чи регулярні російські війська? Це дуже складне питання, я поясню чому. Вагнера довели живою силою, їх було дуже багато, це постійні штурми, штурм за штурмом. Тобто, коли наш батальйон «Свобода» стояли проти них, це були масовані, ну, психологічно було дуже складно. Тобто, ти морально був виснажений, це були холода, і нам тоді було проти них складно. Зараз регулярні війська підключають максимально танки, артилерію, авіацію, і це ще складніше. Тобто, ти з живою силою ще можеш якось впоратися, коли ти сидиш піхотинцем і там в окопі, і по тобі працює танк, ну я вам скажу, це несприємне.